Мабуть, в разі відсутності зазначити про це. Як заява про відсутність готовності по аліментах по кандидатам, якщо навіть діти дорослі, все одно вона має бути. Такий парадокс. Так і тут. Дайте всі підтримані говорити, будь ласка, ми подобні будуть. А зараз на вопросі, якщо ми будемо щось голосувати, просто перенести роль цього питання на наступне засідання, а ми по закону пройдемо 5-днівний срок без воскресіння. Ми і не утверждаємо сьогодні, і не розглядаємо. Дальше просто, Дмитрий, включи. Ну да, можно. Читайте, знаете, подождите, вы не спешите принимать решение, ознакомьтесь все со статьей, потому что это важно. Вот от этого будет суды зависеть. Сейчас вы откажете, потому что вы послушайте, переносите. Вы сейчас равно должны уведомить человека от того, что у него не соответствуют документы. Это уведомление также должно иметь ссылки на закон. Так же самое, как так, как вы будете в регистре. Поэтому ознакомьтесь все, я прошу всех ознакомиться. Все со всеми, ознакомьтесь.